Так читала Маріана Дукса, так читала, так гортала, аж покуль не темно стало. І в суботу, і в неділю я на літери глядела, з книжкой ела, з книжкой спала, з книжкой по двори гуляла. З ёй у сад ходила я, з ёй була ляруша я, з ёй сиділа рано-рано для блакитного екрана. Но от книги не закрыла, як сябровка говорила. Над вечерком звонко-звонко науку шастала старонка. Только тройку отримала, може я не так читала.